Лондон на повну силу готується до Олімпіади 2012. Місто, ціла країна докладають зусиль, щоб спортивна подія відбулася бездоганно з точки зору комфорту та безпеки. Задля цього вживають безпрецедентні заходи також і військового характеру. За 3 тижні до початку Лондонської Олімпіади 2012 організатори прагнуть передбачити найменші нюанси. Наприклад, щоби гості міста не заблукали, на дорогах розмітили окремі олімпійські смуги. Вже тепер у метро голос мера Джонсона попереджає в аудіозверненні, що під час ігор слід бути готовими до перевантаження транспортної системи столиці. Не знаю, як я добиратимуся до роботи під час Олімпіади. На дорогах буде справжнє пекло. Я вже всерйоз планую домовитися з начальством про те, щоби на період ігор свою роботу виконувати з дому. Усе обійдеться. Головне – розумно планувати своє пересування містом, уникати головних перехресть і заздалегідь перевіряти у інтернеті, чи не закриті певні станції метро. Хоча припускаю, що тимчасово доведеться пересісти з автівки на велосипед. Спортивні змагання відбуватимуться за безпрецедентних заходів безпеки. Журналісти назвали Лондонську Олімпіаду 2012 найскладнішою військовою операцією у світі. Лондон боронитимуть суші, повітря та води. Наприклад, на дахах житлових будинків встановили ракети «Земля-повітря» на випадок атак за допомогою літаків. Значну частину цивільних це обурило. Ми протестуємо, бо місцеві мешканці вважають поганою ідеєю встановити ракети просто на дахах їхніх будинків. Ми хочемо, щоб влада переглянула це рішення. Воно абсолютно не відповідає духові Олімпіади. Значна роль у керуванні Олімпійськими іграми покладається на автоматизовані системи. Тепер у Лондоні працює комп'ютерна система, яка, наприклад, здатна керувати транспортними потоками і передбачати тисняви. Штучний інтелект працює на третину швидше за своїх попередників, що обслуговували інші Олімпіади. Складність Олімпіади у тому, що велика кількість спортивних змагань відбувається практично одночасно. Є дні, коли водночас змагаються у 17 видах спорту. Це ніби одночасно у світі відбувається 17 спортивних чемпіонатів. Усе це необхідно організувати, скласти графіки пересувань та зйомок і інформувати людей про розвиток подій. Дуже нелегке завдання. Попри усі складнощі підготовки і значні витрати, Олімпіада коштує англійцям понад 12 мільярдів фунтів. Влада країни впевнена, Лондон та Велика Британія матимуть зиску більше, ніж витрат. Для британців ця Олімпіада стане справжнім золотом. Вона допоможе розвинути місцевий бізнес, створить чимало нових робочих місць і у найближчі 4 роки принесе у бюджет держави щонайменше 13 мільярдів фунтів. Впевнений, що ігри пройдуть якнайкраще. І усі ми будемо пишатися результатом. Лондон на повну силу готується до Олімпіади 2012. Місто, ціла країна докладають зусиль, щоб спортивна подія відбулася бездоганно з точки зору комфорту та безпеки. Задля цього вживають безпрецедентні заходи також і військового характеру. За 3 тижні до початку Лондонської Олімпіади 2012 організатори прагнуть передбачити найменші нюанси. Наприклад, щоби гості міста не заблукали, на дорогах розмітили окремі олімпійські смуги. Вже тепер у метро голос мера Джонсона попереджає в аудіозверненні, що під час ігор слід бути готовими до перевантаження транспортної системи столиці. Не знаю, як я добиратимуся до роботи під час Олімпіади. На дорогах буде справжнє пекло. Я вже всерйоз планую домовитися з начальством про те, щоби на період ігор свою роботу виконувати з дому. Усе обійдеться. Головне – розумно планувати своє пересування містом, уникати головних перехресть і заздалегідь перевіряти у інтернеті, чи не закриті певні станції метро. Хоча припускаю, що тимчасово доведеться пересісти з автівки на велосипед. Спортивні змагання відбуватимуться за безпрецедентних заходів безпеки. Журналісти назвали Лондонську Олімпіаду 2012 найскладнішою військовою операцією у світі. Лондон боронитимуть суші, повітря та води. Наприклад, на дахах житлових будинків встановили ракети «Земля-повітря» на випадок атак за допомогою літаків. Значну частину цивільних це обурило. Ми протестуємо, бо місцеві мешканці вважають поганою ідеєю встановити ракети просто на дахах їхніх будинків. Ми хочемо, щоб влада переглянула це рішення. Воно абсолютно не відповідає духові Олімпіади.
Значна роль у керуванні Олімпійськими іграми покладається на автоматизовані системи. Тепер у Лондоні працює комп'ютерна система, яка, наприклад, здатна керувати транспортними потоками і передбачати тисняви. Штучний інтелект працює на третину швидше за своїх попередників, що обслуговували інші олімпіади. Складність Олімпіади у тому, що велика кількість спортивних змагань відбувається практично одночасно. Є дні, коли водночас змагаються у 17 видах спорту. Це ніби одночасно у світі відбувається 17 спортивних чемпіонатів. Усе це необхідно організувати, скласти графіки пересувань та зйомок і інформувати людей про розвиток подій. Дуже нелегке завдання. Попри усі складнощі підготовки і значні витрати, Олімпіада коштує англійцям понад 12 мільярдів фунтів. Влада країни впевнена, Лондон та Велика Британія матимуть зиску більше, ніж витрат. Для британців ця Олімпіада стане справжнім золотом. Вона допоможе розвинути місцевий бізнес, створить чимало нових робочих місць і у найближчі 4 роки принесе у бюджет держави щонайменше 13 мільярдів фунтів. Впевнений, що ігри пройдуть якнайкраще. І усі ми будемо пишатися результатом.